Картина «Епізод четверта» запам'яталась по чуткам, які розповзались літом 1933 року і передавались довго із покоління в покоління до всіх черевківців. Як я вже казав, черевківський шлях Київ-Харків петляв посередині вулиці села. Ще з царських часів щорічно по цьому шляху крокували до Києва і з Києва колони милян Курської, Воронезької, Орловських губерній, що йшли на молебень до Печерської лаври. Продовж десятків років богомоли зупинялись на ніч в хатах, мов в готелях, що стояли обіч шляху. Та в 1933 році влітку по цьому шляху бродили різні люди. Частіше це міняли з лубень, що обмінювали свої речі на продукти. І ось діти сім'ї К, не хочу називати це прізвище, бо ще, мабуть, десь живуть її нащадки, почали виходити вечором на шлях і запрошувати путників на ночівлю. Через деякий час по селу пішла чутка, щезла трьох чи чотирьохрічна донька багатодітної сім'ї К. Так пройшло декілька днів. Якось рано утром в хату до К зайшла сусідка і оторопіла. В цю мить хазяйка витягла з печі величезний чавун, з якого стирчала дитяча ручка. Ка, людоїди, поповзли чутки ще більше по селу. Люди стали боятись обходити цю садибу і вдень, і ввечері ще багато десятків років. Пригнічені голодом, смертями дітей, батьків, люди, що були в стані напівсвідомості, боялись всіх і всього. Вони були зайняті одним – пошуками їжі, щоб нагодувати опухлих дітей своїх, батьків і самим щось поїсти. Офіційні огласки, а тим більше судового розслідування цього інциденту не було. Все залишилось на рівні чуток, але всі події свідчать про те, що то була реальна історія людоїдства. Кажуть, що доки стояла та хата, на її криші постійно ночі завивали сичі, пугачі, як їх називали, а люди обходили цю хату десятою дорогою.